Розшукується підозрюваний у вбивстві. Головним управлінням нацполіції в області розшукується казаков Сергій Арсеніович 91-го року народження. Хлопця звинувачують у скоєнні вбивства, після якого він переховується. На вигляд йому 25-30 років. зріст 180 сантиметрів худорлявої статури, волосся короткострижене, темне. Якщо комусь відома будь-яка інформація про місце знаходження даної особи, прохання звернутися за телефонами, які ви бачите на екрані.